щадела тук-тук, тук щадела де вона, тук щадела де бу щадела де вона. Дорогі друзі, Літовський сквер є символом нашої дружби. Дякуємо, що і серце України завжди буде згадання ім'я Літви. Слава Україні! І слава Літві! У литовців є такий національний девіз «Таутос ієга венебеа». Сила нації в єдності. І це той девіз, який давав можливість і спроможність литовцям виживати в буремні часи. Той самий девіз, який зараз сьогодні актуальний для нас в Україні, що сила нації в єдності.